Друзі, всім привіт! Сьогодні в гостях своєї двоюрідної сестрички Софійки. Привітайся усіма. Ти вже бачиш резку камеру? Ану, привітайся, будь ласка. Привітайся. Ручку помахай. Привіт! Зараз ми будемо грати хованки. І зараз я рахую, а Софійка ховається. Ну що ж, ми тепер рахуємо на кухні. Ну що ж, пішли, я рахую. Софійка ховається. Один. Два. Ну, посунься маленький. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Йдемо шукати. Моя Софійка сховалася у песику. Зараз переверну камеру. Де ж Софійка може бути? А як що вона там? Де ж та Софійка? Ах, ти ти! Знайшлась? Тепер я ховаюсь, добре? Так, рахую десь. Там той бабусь, я тобі покличу, добре, коли можна йти? Все, іди. Може так? Може тобі сорочку? Так, сиди. Софійка, можна? Я сховалась такий. Не лише. Але ж люди. Щось не там. Взагалі він чи чимнаті. Взагалі в цій. Софія, ходи сюди. Дема, де ти Даліна? Ти не бачиш? Тут шукай, тут шукай. На диван. Так. Задивай. Там є хто? Я чую його. Так. Є? Так. Є? Є. Кімната. Так, Софійко, я рахую, ти ховесь. Один. Три. Чотири. П'ять. Іди заховайся. Це мовчим. Ой, один, два. Я зомбі. Зараз я зомбі. Ай, я мама. Ай, мама, я десь тут. А, дивись. Я й поїхав. Біжи туди. Біжи туди. Біжи. Бабенька, Софійка, ходи! Зомбі пішов вже. Все, він вже взагалі інші кімнаті, ходи. Добре, ти ховайся, я йду ховати, добре? Це було так, пранк. Давай. Іди ховайся, я йду рахувати на кухні, добре? Якщо мене цей песик впустити. Добре. А ну, маленький пінш. Я чур тут рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. 6, 7, 8, 9, 10. Хто не заховався, йду шукати. Ой, так. Софійка. Де Софійка може бути? Дуже мені цікаво. Де ж та маленька дівчинка? Тут? Та пісіграм, що? Та я кажу, я дві сім. Де? А де? Ну та ж один столом. Тож нема. Де ж та маленька така дівчинка заховалася? Ну а може вона тут? Ох, ця маленька. Ах ти! Ти тут? Як туди вмістилась? Хто тебе переслав туди? Боже, як ти лізла туди? Я не можу. Добре, тепер рахую я. Значить, один. Я ховаюся, а я рахую. Ай, Боже, точно. Іди, йди. Рахуй, наприклад, там в сусідньому будинку, а я буду ховатися в цій кімнаті, добре? Добре? Давай.
Де, де рахуй там, там. Ну я сказав хлопці, де ти є. Не треба казати. Хочу, ти була його виходить? Ні, він там давно не є. Ні? Можна, можна. Софійка, не йде шукати. Ну не вже! Діда, це ти? Ні, діду тут ні про чому. Здоровся. Як що, що мене тут нема? Знайшла? Знайшла? Ей, це Віня! Знайшла! Ай, ну що, зараз я буду прощатися. Софійка, йди сюди. Ти мені зараз дуже-дуже потрібно. Софійка, сюди. Ні, Софійка, не ховаємося. Ну що ж, у нас було таке відео. Софійка, все покажи свої іграшки. Покажи. Софійка, дивіться, як вже підросла. Я пам'ятаю відео рушин, як ми їхали. Вона була зовсім ще маленька, а тепер так підросла. Ось її іграшки. Це Машка і хто? Дракончик, так? А напишіть в коментарях, як його звати. А зараз всім до зустрічі! Ба! Ми йдемо вже додому. Софійка нас проводить. Зараз йдемо до машинки. Гарно її на ручки взяти? Так. Давайте. От би тобі таку нітелі. Ага. Рідно, так? Ти би собі бавила. Хоча ні, у нас є Софія, нам не треба жодно. Ні, не треба, тому що якби що-то хіба тако. Уже велику зразу, ні? Софійку, так. Ну а що? Давай, ручку. Я затрудняюсь там. Що, Софійка, купаєш? Я шумка, ось ти приїде потім, так? Ось ти до мене приїде. Ну, тримай її, тримай, басу. Так, ну, сам, 14.